Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі MetaBeaver, і сьогодні я розповім вам про дуже круті RPG, які існують в єдиному екземплярі. Лиш до деяких з них уже розробляється продовження, інші ж знаходяться просто в комі. Нагадую, що це просто добірка, не топ. Також пишіть в коментарях свої улюблені ігри на цю тему. Мені дійсно цікаво. Почнемо за традицією з ігор юрського періоду, а саме з 99-го року та гри Planetscape Torment. Це дуже якісна класична RPG, основана на рольовій системі Dungeons & Dragons. Гра може похизуватись неймовірним вигаданим світом, цікавим нелінійним сюжетом та сайдквестами. Має дуже якісні діалоги та графіку на свій час. Коли виходиш на вулиці міста в цій грі, то здається, що потрапив в якусь кунсткамеру під патронатом найближчої дурки, в хорошому сенсі. Якщо хочете зіграти за безсмертного чудакуватого чувака, в напарники балакучий черепок, замість звичайної броні з мечем, татуху та ніготь відьми, то ви прийшли за адресою. Також любителі читати будуть в захваті, так як сюжет має аж 5000 сторінок діалогів. Продовження не було по причині закриття Black Isle Studios, але у гри є послідовник, про якого ми поговоримо далі. Буду трохи розбавляти класику більш свіжими іграми, бо молодь розбіжиться ще на початку відео. Наприклад, нещодавно оновлена ремастером Kingdoms of Amalur: Reckoning. Це стандартна RPG без якихось особливих прикмет, але любителі жанру знайдуть чим тут себе зайняти. Наприклад, світ тут дуже цікаво досліджувати, всіляких скринь та цікавих місць дуже багато. Також гра має досить непогану історію та 17 трильйонів сайдквестів. Насправді точну цифру я не знаю, але по відчуттям саме стільки. Бойова система теж непогана. Окрім стандартного вивчення вмінь та навичок, тут ще можна робити всілякі комбо, як в якомусь слешері. Так, ця гра в основному критикується, але хотілося б побачити продовження, в якому розробники зробили б роботу над помилками. Але студія збанкрутувала і про продовження нічого не чутно. На третій сходинці легендарна Arcanum of Steamworks and Magic Obscura. Уявіть фентезійний світ з магією, ельфами та орками, але який не застряг в середньовіччі, як в інших RPG, а навпаки продовжив розвиватися і навіть дійшов до індустріальної ери з паровими двигунами та залізними дорогами. Це неймовірне поєднання і є в світі Arcanum. Магія та технології конкуренти в грі, і там, де є магія, технології перестають працювати. І навпаки. В грі також дуже гарний сюжет та сайдквести. Рольова система, в якій гравець балансує між технологіями та магією. Бойова система тут подвійна, можна грати як покроково, так і реалтайм. Продовження не вийшло по причині закриття компанії Troika Games. Далі Disco Elysium. Це одна з тих ігор, де береться якась одна складова жанру та зводиться в абсолют, як, наприклад, діалоги. Але, щоб така гра була цікавою, ті самі діалоги та історія мають бути зроблені на найвищому рівні. От саме це ми й можемо бачити в Disco Elysium. Головний герой детектив – алконавт зі стажем, детектив теж зі стажем, якому треба розкрити вбивство та прийти до тями від алкогольної амнезії. Disco Elysium – це інтерактивна книга, від якої важко відірватись. Якщо є бажання багато читати та отримувати пошкодження здоров'я за неправильно обраний діалог або просто глянувши не на ту стіну, то ви за адресою. Про другу частину нічого не відомо, але розробники над чимось працюють та час від часу поповнюють персонал. Продовження це або нова франшиза, цього наразі невідомо. На п'ятому місці Solasta Crown of the Magister. Це чиста покрокова RPG, яку створила компанія Tactical Adventures. Рольова система тут Dungeons & Dragons 5-ї редакції. Родзинка Solasta в тому, що розробники максимально точно перенесли правила настільної гри в цифрове середовище. Сюжетні завдання та сайдквести тут дуже цікаві. Гру активно підтримують та регулярно випускають нові пригоди. Бойова система також дуже цікава. Тут навіть має значення, стоїть персонаж в тіні чи на світлі. Також є такі механіки, як левітація та лазіння по стінам. Так що, якщо хочеться пограти в щось, що максимально наближено до настільної Dungeons & Dragons, то можу рекомендувати. Продовження ще не анонсовано. Далі гра Tyranny. Це, як я зрозумів, експериментальна RPG від компанії Obsidian Entertainment. Чи то вони спробували якось осучаснити сучасні RPG, чи просто вирішили створити в такий спосіб нову франшизу, щоб вона відрізнялась від Pillars of Eternity. Але гра в порівнянні з другими іграми студії виглядає дуже вже простецькою. Тільки 4 персонажі в групі, вмінь також значно менше. Вибір в діалогах частіше за все нічого не дає, окрім бою. Хоча світ та сюжет тут нереально епічні та цікаві, але не закінчені. Мені особисто гра сподобалась і я пограв би в продовження.
Але, судячи з всього, експеримент був невдалий, раз про продовження нічого не чути. На 7-му місці Torment Tides of Numenera. Це духовний спадкоємець Planescape Torment, гри з першої позиції цієї добірки. Коли гру розробляли, розробники з In Exile Entertainment заявили, що їх гра буде стояти на 4 стовпах, які повністю характеризують гру. Перше – це дуже сильне філософське підґрунтя. Друге – це ні на що не схожий світ. Третє – це дуже детальна та цікава історія головного героя. І останнє – це свобода дій та зіткнення героя з результатами тих самих дій. В кожному пункті розробники не збрехали. Гра дійсно унікальна, є над чим подумати, є на що подивитись, сюжет та свобода дій також на місці. Але є й мінуси. І самий головний з них – це той, від якого страждають всі ігри In Exile Entertainment. Гра нудна та скучна, не для кожного. Про продовження поки нічого не чутно. Далі гра Kingdom Come Deliverance. Гра про середньовіччя, а саме про громадянську війну в Богемії в 14 сторіччі. Розробники в кожнісінькому інтерв'ю божились, що в них супер-дупер реалістична RPG без магії та драконів. Ну, магії та драконів дійсно немає. Всі інші балачки про реалізм виявились брехнею, і це мене дуже роздратувало на релізі. Коли почав грати, я на все дивився через призму тих тверджень про реалізм. А його насправді не було й грама. Звичайна RPG, тільки без міфічних істот та рас. Очікував одне, а отримав інше. Але все ж таки вона продалась дуже гарно і має цілу армію фанатів. Наразі відомо точно, що Warhorse Studios над чимось працюють. Чи це наступна частина, чи щось інше, поки ще невідомо. На 9-й сходинці Dragon's Dogma. Це гра від вже легендарної компанії Capcom. Так, в Dragon's Dogma намішано багато жанрів. Capcom до релізу називали її вбивцею Skyrim. Але поки вбивали, від напруження пукнули так голосно, що десь в лісі з осміху єнот здох. В грі великий та цікавий для дослідження світ. Дуже крута бойова система. Також цікаві та масштабні битви з гігантськими босами. Мінуси також є. Наприклад, нас постійно змушують бігати по тих же локаціях та місцях, де ми вже були. Дуже багато бігати. Історія та сайдквести також посередні. По якості я б порівняв Dragon's Dogma з Dragon Age Inquisition. В обох іграх грати та досліджувати світ цікаво, але обидві мають погану історію та сайдквести. Capcom анонсувала Dragon's Dogma 2 на початку літа. Ніяких подробиць про другу частину поки немає. На 10-й та 11-й позиції мали бути Atom RPG Post-Apocalyptic Indie Game та Ash of Gods Redemption, але мене минулого разу критикували, що я додаю російські ігри, і мають право. То я вирішив просто згадати їх, що вони є, і на тому все. То давайте в коментарях інші RPG, які існують в єдиному екземплярі, що вам сподобались. Мені цікаво. На цьому це все. До зустрічі!